Хеллоу, дітлахи! Ми звикли дивувати вас і радувати кумедними сюжетами зі світу дитинства. Сьогоднішній день не виключно, тож запрошую всіх до екранів. Ми починаємо! Ой, навіть не знаю, що то було. Та видно, заснути малюку не вдається. Та чого ж спати? Треба мерщі собі розваги шукати. Отакі, наприклад. Непогано малюк придумав. І сам покатався, і чистоту в хаті навів. Ще про розваги малюків. Не сумно малюки проводять час. Та веселіше за всіх тим, в кого є такий чотирилапий друг. Так, з тваринками сумувати не доводиться. Ще більше історій з їх життя ви побачите в наступній рубриці «Чотири лапи». А в мене все. Па-па! Привіт, друзі! Запросив якось один котик до себе в гості товариша. Сидить, чекає, та раптом... Так краще самі подивіться. Та я вже 2 години у двері стукаю. Чого не відкриваєш? Замріявся, мабуть. А от цікаво, про що мріють тваринки? Пошукаємо відповідь разом. Про котячий ресторан цей котик мріє. Наступному коту дали на вибір 2 страви. Цікаво, що ж він обере? От такий любитель гамбургерів. А декому доводиться здобувати собі смачненьке от так. Ти що, варюшка? Ковбаска для котиків – велика спокуса, тому треба бути до них поблажливими. На цьому в мене все. Далі рубрика «Фізкульт-привіт». Па-па! Всім привіт! Завжди захоплюють люди, які вигадують щось нове. Ви коли-небудь бачили таку гру? Прикольно придумали. Чи не так? Та не у всіх вигадки бувають далі. Трапляється і таке. Не всім вдається вразити друзів своєю майстерністю, хіба що впасти та всіх розсмішити. Ще одна горе-спортсменка. А в когось винаходи такі несподівані, що хочеться приздати за найкраще безглузде шоу.
Посмішили вас трохи наші любителі спорту? Далі вас буде веселити рубрика «Родинні веселощі». Бувайте здорові! Вітаю всіх, хто зараз з нами. Розваги люблять і дорослі, і малі. Та розважаються вони по-різному. Дорослі, наприклад, ось так. Діточки до солоденького по-іншому відносяться. Хочете побачити як? Будь ласка. І ніхто не засмучується, що крем на обличчі залишився. Тільки дорослі з цього проблему роблять. А тепер в нас запальні танці. Дорослі теж не хочуть відставати від дітей. Натхнення деяким не займати. Запальні парубки. Приємно на них дивитися. Бажаю і вам натхнення до танців і веселих розваг. До нових зустрічей!